Добрий день, 12 година, час новин на Інтері, у студії Олексій Фадєєв. Народні обранці зібралися на перше цього року пленарне засідання. Загалом за тиждень Верховна Рада запланувала розглянути 110 законопроєктів. Зранку вже встигли ухвалити два з них – щодо виборів у Кривому Розі та електронного декларування. Крім того, сьогодні депутати переймалися питанням реформування уряду. Подробиці дізнаємося в Ольги Рицар, вона на прямому зв'язку зі студією. Олю, добрий день, вам слово. Так, доброго дня, Олексію. Справді, депутати розпочали свій перший робочий день після зимових канікул із обговорення питання переформатування Кабміну. Як відомо, вчора таку пропозицію підтримав і спікер Володимир Гройсман, а в Народному фронті пропонували замінити в уряді лише кілька міністрів, які не справляються зі своєю роботою. Втім, дві фракції – «Самопоміч» і «Батьківщина» – наполягають на повній заміні складу уряду, а також прем'єр-міністра, мовляв, ухвалений бюджет наприкінці року поставили на межу виживання шахтарів, аграріїв, а також пенсіонерів. Ми з вами, як демократична коаліція, маємо взяти відповідальність і зібратися і прийняти рішення про відставку Кабміну і створити новий Кабмін в ім'я розвитку України. Ми підтримуємо ініціативу всіх депутатів коаліції, які вимагають один раз з моменту утворення коаліції, хоча б один раз, зібрати загальні збори коаліції. Ну ви ж не маріонетки. Ви ж не обслуговуючи чихось інтересів і лобістських планів. Зберіться один раз хоча б і поговоріть про те, чи вартий уряд працювати на своїх посадах. Власне, щоб обговорити ці питання, вже сьогодні депутати планують зібратися на Раду коаліції, також хочуть і переписати коаліційну угоду. Зокрема, поговорять і про те, що, можливо, коаліція може розширитися. Також депутати планують і прописати чіткі терміни виконання обов'язків міністрів. Наприклад, якщо за певний термін міністр не проводить якусь реформу, то він повинен понести відповідальність. Також у блоці Петра Порошенка сьогодні різко розкритикували ідею прем'єр-міністра провести референдум щодо зміни до Конституції, який стосується децентралізації, а також статусу Донбасу. У мене особисто склалося враження, що тарифи врегульовані, інвестиції залучено, корупція і бандитизм подоланий, і залишився один головний проєкт – народний референдум. Більше цьому уряду виявиться займатися не цікаво нічим. Шановні колеги, з Кабміну і тут депутати – треба припинити перекладати на людей те, що мають робити найняті ними політики. Ну, а після таких заяв депутати взялися і за порядок денний. В першу чергу поставили крапку у питанні перевиборів у Кривому Розі. Зокрема, проголосували за постанову, яка скасовує результати попередніх виборів у місті. А це дозволить спікеру Володимиру Гройсману підписати закон, який призначає позачергові вибори у Кривому Розі. Хоча до цієї постанови у депутатів було надзвичайно багато претензій. Яким чином вищий законодавчий орган країни сьогодні дозволяє собі право втручатися фактично в те, що його не стосується? Втручатися в роботу Центральної виборчої комісії, втручатися в процеси, які передбачені Конституцією місцевим органом самоврядування. Безумовно, ми підтримуємо цю ідею, адже це вимога однієї з фракцій коаліції. Нам потрібно працювати, і ми бачили, до яких радикальних дій вдається «Самопоміч». Але я все ж таки наголошую, що це рішення є порушення Конституції, на нашу думку. От що стосується електронного декларування, то сьогодні депутати планували виправити помилку, зокрема правку в бюджеті, яка переносить електронне декларування доходів і розходів чиновників на наступний рік. Євросоюз дуже обурився цією нормою, оскільки наполягав, що вже цього року депутати повинні звітувати в електронному вигляді. І це одна з норм, яка дозволяє Україні отримати безвізовий режим. Втім, 6 разів цей законопроект ставили на голосування і 6 разів його провалили. А наразі у засіданні перерва. Олексію. Дякую, Оля. Ми чекаємо на подальшу інформацію. Це Ольга Рицар з Верховної Ради, де сьогодні почалося перше пленарне засідання цього року. Надалі у випуску до подій на сході країни. Район Горлівки сьогодні найгарячіша ділянка зони АТО. Двічі з БМП бойовики відкривали вогонь у напрямку Новгородського. Поблизу Луганського били з великокаліберних кулеметів. Зранку 6 обстрілів, за минулу добу майже 50. Уночі бойовики найактивніше атакували в районі Донецька. По Опитному стріляли з танка. Поблизу Горлівки працювала наша знімальна група.
Дим над ворожими бліндажами чітко вказує українським військовим на позиції противника. Інша справа – снайперські секрети бойовиків так легко не помітиш. Сьогодні з 2 до 3 ночі працювали снайпера і стрілкотня. Вот. Мы не отвечали, потому что с закрытых огневых позиций они работали, мы не видели, куда стрелять, поэтому, чтобы не обнаруживать себя, стрельбу не открывали. Останні 5 діб на цій ділянці фронту замкомандир батальйону називає більш-менш спокійними. Були лише поодинокі дрібні провокації. По любой доктрине в мороз трудно воевать, замерзает, холодно им, поэтому немножко относительно затишье, но все равно пытаются лезть. Це сталося вже під ранок, розповідає командир опорника. Група з декількох осіб наблизилась на відстань кількасот метрів до українських позицій. Вогонь у відповідь українські військові відкривають лише з дозволу командування. Цієї ночі таке добро дали і відповідати довелось, зокрема, ось з цього кулемета. Сейчас полнолуние, очень лунные ночи, очень хорошо видно, поэтому без тепловизора эти движения были замечены, и стрелкового оружия они просто были отогнаны назад. Відтоді бойовики заспокоїлись. На всіх постах повідомляють про затишье. Единственное, что на той стороне танчик часов на 10 работал, просто гудел, видимо, прогревался, и машины ездят. Бойовики спокійно переміщуються по своїх постах, бо знають, українські військові першими вогонь не відкриють, якби не хотіли у батальйоні звільнити окуповані території. В Айдарі більше 100 чоловік, я не буду точно говорити, ну, скільки чоловік, ну, більше 100, ті, які з окупованої території, з Донецької, Луганської області, з Автономної Республіки Крим. Серед тих, у кого на непідконтрольній Україні території залишилось житло і командир опорника. Він, як і більшість бійців, жодного разу не пошкодували, що взяли в руки зброю. Україна у нас одна. У нас нет никаких Новоросій. Ярослав Крячко, Даніель Косаковський, Анатолій Воробей. Новини, телеканал Інтер. Служба безпеки України завадила російським спецслужбам створити в Дніпропетровську агентурну мережу. Служба безпеки затримала місцевого мешканця. Улітку чоловіка, який колись навчався у вищому навчальному закладі МВС, заарештували за правопорушення у Криму. В обмін на непритягнення до відповідальності він погодився співпрацювати з ФСБ і отримав завдання шукати проросійські налаштованих правоохоронців. Інтересувало, наскільки часто приїжджають сотрудники внутренних дел на блокпосты в зоне антитеррористической операции и как часто происходит ротация. Поставили он, Николай, передо мной задачу приглашать под любым предлогом своих знакомых сотрудников МВД на территорию Республики Крым. Как только они приедут, сообщать, где они поселились, и новые номера телефона. У навчальних закладах Сум ще на тиждень подовжили карантин. Кількість хворих у місті вже значно перевищила епідпоріг. Лише за минулий тиждень захворіли близько 6 тисяч містян. Майже половина з них – діти. Цифра удвічі більша, ніж за торішній період. Протягом минулого тижня до лікувально-профілактичних закладів було госпіталізовано 368 осіб, що на 82% більше, ніж попереднього тижня. На сьогодні в лікувальних закладах на стаціонарному лікуванні перебувають в дитячій лікарні 197 дітей, в тому числі 48 пневмоній і 2 з тяжким перебігом, і 162 дорослих. В тому числі 85 пневмоній, 5 з них з тяжким перебігом. Натомість у Києві, запевняють, епідемії немає. Міська влада переконує, захворюваність епідпорогу ще не сягнула. І водночас з початку сезону від грипу у столиці вже померло 18 людей. У 4 із них підтвердили грип типу А. Як повідомили у міському управлінні Держсанепідемслужби, за минулий тиждень у столиці зареєстрували понад 35 тисяч хворих. Вирує грипи і в інших регіонах. У Черкаській області вірус забрав життя 14 людей. На Полтавщині від пневмонії померли 13. А в Дніпропетровській області підпоріг перевищено удвічі. Там вірус AH1N1. Його виявили вже у 32 хворих. На Хмельниччині розпочалася переатестація правоохоронців. Пройти її мають понад 2 тисячі колишніх міліціонерів. 6 атестаційних, вибачте, комісій. Опрацюють усю інформацію, оцінять ділові, професійні та особисті якості, а також визначать відповідність обійманим посадам. За словами голови комісії, хмельничани показують досить високий рівень підготовки. Переатестацію особового складу планують завершити до 15 лютого.
Я вважаю, що наше головне мета – це почистити міліцію від таких екстремальних випадків там, наглості, корупції, глупості і російського безразліччя. Тобто, коли людям все одно, вони просто ходять на роботу. Ми бачили достатньо багато людей вже, ну, за міліцейськими стандартами старшого віку, там, яким за 30, за 35, але які дуже досвідчені і дуже, ну, вони нас просто вразили своїми інтелектуальними показниками. Поліцейські змінили даїшників на міжнародних автошляхах у Львівській області. Чергувати будуть цілодобово. Усе заради подолання хабарництва, каже керівник Національної поліції. Які ще плани мають львівські поліцейські, розкажуть наші кореспонденти. Львівська область. Траса міжнародного значення Київ-Чоп. Колишній пост ДАІ. На службу заступають патрульні поліцейські. Функції ті самі, що і в попередників інспекторів. Оформляти ДТП, стежити за порядком. Ось тільки весь час у русі. Сидіти, як раніше, у машині у кущах заборонено. Патрульний Микола Білес до цього 5 років працював у ДАІ. Ви самі знаєте, як то було, що казали, що там ховаються в кущах. І тобто це була гонитва за показником. Зараз цього немає. Тобто дійсно є порушення, зафіксували. Якщо немає порушення, не зафіксували. Це нормально, це по-європейськи, нормальний підхід. Стаціонарні пости зберегли. Їх в області усього 3. Тут приймають інформацію. Замок 702. 702 на зв'язку. Яка ситуація? Патрулюємо відрізок шляху Львів. Все спокійно. Перевищенням швидкості за... неправомірним переобігом автомобілів, правопорушників. Автомобілі, які проводять в розшуку, також будемо з цим боротися. З контрабандою, відповідно. Стежитимуть за порядком на трасах у Львівській області 30 поліцейських, а до травня під їхнім наглядом будуть усі траси міжнародного значення в Україні. Колишні даїшники, щоб залишитися в правоохоронних органах, повинні пройти переатестацію. Спершу її проведуть у Хмельницькій та Рівненській областях. Потім у Львівській, незважаючи на те, що саме тут і почалося реформування. Чому так, пояснює керівник Нацполіції. Дуже багато людей жалувались. Писали, что реально гаишники, которые стояли, они правда грабили людей. У нас два основных врага. Это криминал и это коррупция внутри системы. Мы будем очень сильно и очень жестко с ними бороться. Отримувати за патрулювання міжнародних трас поліцейські будуть стільки ж, скільки і їхні колеги у містах – 8 тисяч гривень. Наступною областю, де співробітників ДАІ замінять патрульні поліцейські, стане Харківська. Даніїл Снісар, Христина Гащенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер». Полтавська влада відкрещується від нового міського логотипу студії росіянина Артемія Лебедєва, дизайнера, що привітав анексію Криму і відкрито демонстрував несприйняття Революції Гідності. Утім, замовлення логотипу від міської влади усе ж таки було, кажуть наші кореспонденти. Та от що не влаштувало чиновників – естетика дизайну, репутація виконавця або ціна. Подейкують, що емблема коштувала цілий мільйон. Чи це правда? Дізнаємось далі. Біла літера «П» прикрашена візерунками на зеленому тлі. Посередині угорі лук зі спрямованою донизу стрілою. Частина ескізу взята із давнього козацького герба міста. Тепер це новий туристичний логотип Полтави. Художниця та архітектор Ірина Особік каже, малюнок того не вартий. Я думаю, що символ з герба, той, який у нас прийнятий в 93-му році, не варто було б переносити на сьогоднішній логотип Полтави туристичного, тому що це ознака здачі позицій і капітуляції. Полтавська художниця Юлія Петушинська, як і багато громадських активістів, ескізом теж незадоволена. Абсолютно банальний і формальний логотип. На рівні першого курсу студента художнього вузу. Можна було зробити безкоштовно, об'явивши конкурс серед наших полтавських художників. Але я думаю, що тут більш цікавий питання, хто буде мати авторські права на користування цим логотипом подальшу. Історією появи туристичного герба зацікавилися і депутати міськради. Направив депутатське звернення з приводу
де саме були залучені кошти, звідки були залучені кошти і яка саме була сума на логотип Полтави від студії Лєбєдєва. Якщо це кошти бюджету міського, от тоді вже почнемо воювати. Керівництво ж міськради виправдовується, а до логотипу не причетні. В усьому винним вважають керівника відділу туризму та історичної спадщини Віталія Павлова. До розробки логотипу управлінню культури, а саме відділу туризму, ніхто ніяких вказівок не давав. Я не знаю, чому одноосібно начальник управління Павло Віталій вирішив розробити цей логотип і розмістити дану інформацію на сайті. Я хочу запевнити, що жодних фінансових ресурсів на це не виділялося. Сам же Павлов погоджується, не провів необхідну процедуру. Каже, ескіз запропонували самі представники київської структури арт-студії Лєбєдєва. Така пропозиція зайшла від київського представництва арт-студії Артема Лєбєдєва. Когорта тих людей, однодумців, які запропонували, і ще раз підкреслю, виключно на безоплатній основі. Тобто всі ці спекуляції, які зараз піднімаються в засобах масової інформації стосовно якихось мільйонів там і так далі, це все вигадка. Були порушені порядок проходження розгляду цього туристичного логотипу і, безумовно, не були вони розглянуті на профільних комісіях. Справу розглянули на депутатській комісії. Постановили провести відкритий конкурс туристичного логотипу Полтави. Роботу дизайн-студії Лєбєдєва вважати невдалою. А в керівництві міськвиконкому натякнули, Павлов може позбутися посади за самочинні дії. Щоправда, деякі депутати і громадські активісти не виключають, що з нього роблять цапа від бувайла. Наталія Савченко, Вікторія Завялова, Олександр Бойко. Новини телеканал «Інтер». Далі міжнародні новини і одна з головних для нас. Нафта знову дешевше. На лондонській біржі ціни на постачання у березні марки Brent упали нижче $30 за барель. Американську WTI продавали трохи дорожче $29. На знецінення нафти зреагував російський рубль. Сьогодні зранку на московській біржі за долар просили трохи більше 82 рублів, за євро понад 89. Обвалилися і індекси азійських бірж. У Китаї акції провідних компаній подешевшали одразу на 6 пунктів. Індекс Шанхайської фондової біржі впав майже на 6,5%. Президент Ірану Хасан Рухані підписав в Італії контракти на $17 мільярдів. Угоди стосуються енергетики та інфраструктури. Сьогодні Рухані зустрінеться з Папою Римським у Ватикані, ну а потім вирушить до Парижа, де має закупити в аеробуса понад сотню літаків. Раніше Ірану заборонялося укладати такі контракти, але понад тиждень тому з країни зняли міжнародні санкції. Наразі найбільше домовленостей у Тегерана із Пекіном на $600 мільярдів. Новий вірус наступає. Хвороба Зіка, як запевняють у Всесвітній організації охорони здоров'я, виявлена вже у 21 країні Карибського басейну. Вона може поширитися майже на всі країни Північної та Південної Америки, виняток Канада та Чилі. Там просто не живуть комарі-розносчики інфекції. Вірус походить із Африки, він викликає лихоманку, кон'юнктивіт і головний біль. Однак у більшості випадків симптоми повністю відсутні. Та найбільшу небезпеку вірус Зіка становить для вагітних, адже може викликати мікроцефалію ще ненародженого немовляти. Таких випадків в одній лише Бразилії зареєстровано вже 4000. Деякі країни вже порадили жінкам утриматися від вагітності, адже ані ліків, ані вакцини проти цієї хвороби наразі не існує. У центрі Парижа таксисти влаштували безлад. Водії протестують проти впровадження додатку Uber та приватних перевізників, які не потребують ліцензії для роботи. І ще затемна, з самісінького ранку паризькі таксисти узялися палити шини просто на дорогах, а своїми автомобілями заблокували центр міста. Подібний масштабний страйк проти нечесної конкуренції у Парижі відбувся у червні минулого року. Понад 300 шкіл не працюють у Словаччині. Місцеві вчителі оголосили безстроковий страйк. Напередодні на головній площі Братислави понад 2000 викладачів вимагали збільшити зарплатню на €90, а освітній бюджет підвищити на $400 мільйонів. Влада заявила, виконати це неможливо і нагадала, що з 2012-го і так підвищила вчительські зарплати на 22%. Утім, страйкарі налаштовані рішуче, до них готові приєднатися колеги, які поки що працюють.
Ну, от у пакистанських школах інші проблеми. Навчальні заклади країни давно під прицілом талібів. Боронити дітей узялися наставники. Як саме, дізнаємося з наступного сюжету. Директор школи Навід Гуль з нового покоління пакистанських освітян. Він ходить до школи зі зброєю. Це пістолет М-20, зроблений у Китаї. Працює бездоганно. Його навчальний заклад розташований у Пешаварі, де 2014 року на школу напали таліби. Тоді загинуло 150 людей, більшість жертв – діти. Відтоді педагоги шукають способу відвернути загрозу. Боронь Боже, але якщо сюди прийде терорист, я автоматично дістану пістолет. І він точно вистрілить у відповідь, але я холоднокровно натискну на гачок. Рік тому трагічна історія повторилася. Четверо бойовиків штурмували університет. Тоді озброєні силовики відреагували швидше. Як і вчителі. 33-річний Саєд Хамід Хусейн, асистент професора хімії, дістав пістолет, вийшов на нападників і відкрив вогонь. Він поповнив сумну статистику загиблих – 21 людина. Кожен бачить, яка ситуація склалася в нашій країні. І кожен собі міркує, як він може зарадити. Мого сина окриляла ідея допомогти країні. Він присвятив себе батьківщині. Тут, у провінції Хайбер-Пахтунхва, майстерність володіння зброєю в крові у етнічної більшості пуштунів. Після трагедії у Пешаварській школі місцева влада задовольнила прохання вчителів носити вогнепальну зброю на роботу. Попри нарікання критиків, які заявляють, що стріляти не входить в обов'язки педагога. У нашій провінції 68 тисяч освітніх закладів, але полісменів 55 тисяч. Тож навіть якщо кожного приставити до навчальної установи, ми не впораємось. У провінції, яка понад десятиліття потерпає від тероризму, учні добре знають, на який ризик наражаються щодня, ідучи до школи. Попри все, ми будемо навчатися і будемо боротися з тероризмом. Коли терористи прийдуть, наш учитель їх атакуватиме. Ми нічого не боїмося. Освітні заклади Пакистану, як і юні активісти, давно у списку мішеней талібів. Від їхніх рук ледь не загинула нині найвідоміша у світі школярка Малала Юсуфзай. Але та атака 2012 року лише надихнула дівчинку присвятити своє життя боротьбі за право всіх дітей навчатися, за що й отримала Нобелівську премію миру. Ці школярі, як і їхня відома співвітчизниця, теж не мають наміру мовчати. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Снігопади завдали збитків США на 3 мільярди доларів. Такі висновки рейтингової агенції Moody's. За останніми даними, унаслідок негоди в Україні загинули щонайменше 36 людей. Заметіль вже припинилася і на вулицях працюють тисячі одиниць техніки у Вашингтоні. Зокрема, частково вийшли на рейси автобуси, запрацювало метро. І, до речі, пасажирів возять безкоштовно. Людей просять не сідати за кермо власних авто. Починають працювати і аеропорти, але ще не на повну потужність. За минулу добу 2500 авіарейсів були скасовані або затримані. У найбільш постраждалих регіонах не працюють школи та урядові будівлі. Я живу у Вашингтоні вже 25 років і ще ніколи такого не бачив. Вулиці завалені снігом, ні пройти, ні проїхати. Люди не можуть пересуватися містом. Іноді це навіть смішно. А в Україні веселка посеред зими. Рідкісне для цієї пори року природне явище напередодні спостерігали у Полтаві. Невеличка різнокольорова дуга нагадувала підкову, один із неофіційних козацьких символів міста. Щоправда, у небі пробула недовго. Містяни, які встигли побачити її, були неабияк здивовані, адже звикли бачити таке явище після дощу, а не за тріскучих морозів. За народними повір'ями, веселка обіцяє добробут, віщує гарні, радісні події. Дуже унікальне явище взимку у мінус 15 градусів побачити веселку, побачити райдугу. І це навіть якось спонукає людей, які все ж таки якось від буденності підіймають голову, так, і вміють помічати прекрасне, поцікавитися там десь залізти в інтернет, подивитися з наукової точки зору, а чому веселка виникає у мінус 15 градусів, тому що всі звикли, що вона може бути тільки після дощу. Бачити веселку навіть тоді, коли її немає, бажаємо ми вам. Наразі це всі повідомлення. Наступний випуск буде в ефірі о 14-й годині. Не пропустіть. На все добре.